Наше задоволене питання. В першу чергу вдячна вам, що ви сьогодні зреагували на ситуацію на вулиці в Вишнібамі. І дуже би було певні міри прохання таке, хоч вже по статистиці ви знаєте, де є накопичення сміття, такий конкретний графік, хоча б там раз-два тижні, тому що там досить давно не забирали. І така сама ситуація вийшла, як на Франка, за те, що їдуть по продовгу і кидають. Два продуктові магазини, наплата жіночка з трьома дітьми, одна дитина каліка. Що її вожі там просто неможливо. І щоб люди просто не подали до тих крайнощів, щоб не ставили вас, не боявне становище, те, як вийшло цієї ночі, то просто конкретний графік, і люди будуть знати, що там через 2-3 тижні там заберуть. І можливо, у нас, ну я з цього ж району, їздить машина в суботу, я згідна, але багатьох людей просто немає, вони не виносять. Може, просто для економії диспалива. Люди і так несуть снігники, а їздити, завертати вуличками, ну і шкодити тих людей і тих машин, якось би це хоча б раз в місяць конкретніше, тому що діти йдуть в школу, йдуть в садик. Це неможливо ні прийти, ні поїхати туди. Як я вже говорив, ми намагаємося вичистити контейнерний майданчик і пізніше його підтримувати. Так, небагато у нас робить 86 контейнерних майданчиків. Так, мала кількість приведена до належного стану, і ми підтримуємо. На Горішній брамі ну, сталося, то сталося. Збіг обставин, що мешканці вийшли на дорогу і наша техніка прийшла. Заважилося, не наче вийшли на дорогу, а вже навантажувач стояв, тому що очікували техніку, яка приїде з полігону. І друга пропозиція є мешканців цього мікрорайону – забрати взагалі контейнерні майданчики. Через те, що їхнє сміття ми витрачаємо два рази. Приїжджаємо контейнерний майданчик забирати, крім цього відправляємо машину по тих вуличках. Вони кажуть, нам не потрібно, заберіть гель. Бо навіть сьогодні, там, якщо ви були зараз, мені телефонували, сказали хлопці, що видно, сміття є із Борислава, і Губич, і Дережич. От пакети порозривали, тут не треба навіть вже слідчим ніяким бути, тут зрозуміло. Мешканці вимагають, не то, що просто не вимагають забрати гель сміття. Контейнерний майданчик. Тому, якщо вдасться сьогодні вичистити повністю, то будемо ліквідовувати його і тому, що люди кидають, просити мешканців для того, щоб вони в перші дні якось припильнували, щоб не було завезення такого стихійного завезення. Я розумію, мешканців, які живуть, працюють в місті Дробич, там, Зубич чи Дережів, ну, не поїде він до Борислав відвозити десь там, де його контейнерний майданчик. Ясно, по дорозі їдете і викинуть, нічого дивного немає. Але в ситуації, коли полігон у нас був 12 кілометрів, на то десь не зверталося уваги. Ми йшли на такі збитки, але вивозили. Тому що там весь дивматеріал не везуть, а так от вже... Саме найгірше питання, коли ще біля контейнера кладуть будівельні відходи. Там штукатурка, цегла, бої і так далі, то добре. Ну не добре, але все рівно. А коли вони контейнера ставлять, зверху прикидують сміття, устаткування, яке піднімає, обламується, і машина така виходить на 2-3 дні з ладу. Тому потрібно відремонтувати циліндри і так далі, там, зварювальні роботи. Тому такі виникають проблеми. Пане Андрію, скажіть все-таки, чи буде оголосено черговий тендер, щоб запросити якусь ще одну організацію, там, чи декілька організацій, щоб допомогти Дрогобичу? Так, термін вийшов, ми зараз знову будемо оголошувати. Буде оголошено? Так, обов'язково. Бо як там не було, питання просто вирішується цивілізовано. Надію, що зголоситься. Ну, ситуація по всіх полігонах, з ким я веду переговори, не є найкраща. Ну, таке неприємно, але що, ну, якщо не щоденно, то щотижня приїжджає колишня інспекція, накладає штраф на адміністрацію, тобто на мене. Воно не вирішує проблеми. Ми будемо шукати варіанти, які би хтось долучити інших перевізників, які би долучились до вирішення цієї. Цього питання. Ми готові всіма співпрацювати. Є ще якесь питання? Андрій Остахович, а можете ще прокоментувати по тій ділянці, яку виділялися на Гайдамацькій під складування? Я ж поговорив. На рахунок сокольної лінії? Ні. Оця ділянка, яку під складування твердопобутових, чи як вона там була? Великогабаритного сміття. Ділянка сесію виділена, зараз в стадії виготовлення технічної документації і закріплення, винесення її в натурі. На сьогоднішній день там ростуть дерева, кущі,
Її треба підготувати під складування, підпасти під'їзну дорогу і площадку зробити. Також потрібні матеріальні затрати, бо нема так, щоб було якийсь матеріал, завезли, зробили площадку. Площадка на площі 2 гектари, то її необхідно огородити, щоб вітер не роздував і так далі. І я певний, що воно допоможе. Мешканці, які мають там дерева, зрізані, старі речі, велике габаритне, там шафи, дивани і так далі. Ви бачите, всі біля кожного контейнера на майданчика накопичується дуже багато їх. Тому зразу люди могли вивозити. Далі є в нас звернення на Грушевського, 42, звернулися. Поставте нам на 2 години машину для того, щоб ми негабаритне сміття викинули. Тобто мікрорайон там, де є в нас контейнерний майданчик, Крушинницька 1. Таким чином вирішую. Тобто звернення, які є, наприклад, було на Стрийське 103, негабаритне сміття приїхали, забрали, тобто вони не викидують, вони не в переміжку з органіком. Все, дякуємо. Дякую.